Правду кажучи, я ніколи не мав кумирів і ніколи не бажав копіювати інших. У мене не було вчителів, бо я обрав інший шлях. Всьому навчатися самостійно. Я освоїв чимало музичних стилів. Циганський, іранський, турецький, вірменський, латиноамериканський, африканський та стиль фламенко без сторонньої допомоги. Адже мені це подобається і я хочу бути в цьому кращим.